Те, що ви говорите, що Путін може не дожити до кінця 2022 року, і відповідно його влада також. А хто може прийти їм на зміну? Скажімо так, чи стане світу і Україні легше від зміни влади в Росії? Або так такі самі мілітаристські настрої, такий самий імперіалізм буде і в команді влади, яка може прийти на зміну діючі? Слухайте, якщо ми подивимось на стан російських думок, ми побачимо, що майже третина суспільства зараз вона налаштована проти війни, і це налаштування активне проти війни. Дві трети офіційно вони ставляться за війну, але від них дуже невелика кількість, вона готова цю позицію захищати. Інше, вона просто вважає, що у нас є президент Путін, і він знає, як краще. І вони делегують йому право брати рішення і вирішувати, що потрібно для країни. Вони просто його підтримують, тому що це дуже некомфортне відчування, що ти винний до проливання крові братського народу, як вважають переважна кількість росіян. І тому вони для них комфортно вважати, що це операція проти фашизму, проти нацизму, що вони звільнюють простих пересічних громадян України від якихось там піндосів, які там окупували українську землю. І це для них комфортно. Коли почнуться справжні зміни в країні, вони автоматично перемкнуться на іншу позицію і будуть так само твердо казати, що ні, там війни нам не потрібно. Вони зараз кажуть, що нам потрібен мир, а не війна. Але вони вважають, що російська армія зараз створює мир на території. Ну це за Оруелом. Ми це війна це мир. Але пане Ілля, дивіться, просто тут же важливо зрозуміти, якщо ви говорите, що значна частина суспільства дійсно вважає, що вони там когось звільняють, хоча я думаю, що картини Харкова, який просто розбомблений російськими ракетами, російськими бомбами, російськими літаками, картини Маріуполя, Сум, величезної кількості українських міст, сотні загиблих, серед них багато дітей. Невже це ці картинки? Вони не змусили росіян зрозуміти, що насправді відбувається. Що це не якась там спецоперація, що це загарбницька війна. Причому війна із порушенням всіх можливих норм і правил. Або те, що тотально зачистили ЗМІ, фактично залишає ситуацію під контролем Кремля. Ще ні, ще вони це не зрозуміли. І я повторюю, що для них це дуже некомфортна правда. Ну, тому що якщо це правда, то ти повинен почати воювати з власним урядом і з власним керівництвом. А вони до цього не готові. І ще тут же є такий фактор, що вони бачать тільки в одну силу в країні. І ця сила – це Володимир Путін. А вони не бачать жодних інших, вони не бачать альтернатив. І вони бачать від опозиції тільки слабкість. І ніхто не хоче приєднатися до слабкості. Все хочуть завжди приєднатися до сили. Коли в Україні були зміни там на Майдані і усі ці революції, це була одна сила проти іншої сили. Тобто це не опозиція не була там слабкою і маргіналізованою. І це було дуже важливо, що там були і певні телевізійні канали, і певні олігархи, і певні депутати, які це підтримували. А в Росії, влада консолідована, і там нікого іншого немає. І саме тому я кажу, що потрібен озброєний протест. Тому що озброєний протест, він дає
людям певний сигнал, що це серйозно, що ми підемо до кінця, і що ми насправді налаштовані до змін, а не просто імітуємо там якийсь протест.